23 странно. Свіжак. А ну стой. Пообриване. На шапки должно бути. Там тільки на сонці виходить прізвище. Так, а некто Кривцов. Трусики есть? Мальчика нету. Давай, гей, а де мікрофон? Ну, чоловік приїхав 15.02 в Москву. Кажи. Бо є ж інформація, що там йшла. Та ні. Yeah, that just nicked the tank.